for a good time. Gonna make that shake, that money on a dime. Don't need a sugar daddy, she can work it just fine. Up on the table, she'll be dancing all night. Привіт, друзі! Вітаємо вас на Різдвяному балу. Але він не простий, а благодійний. Богдана сьогодні ведуча. Богдана, що цікавого? У нас сьогодні була дуже цікава шоу-програма. Найголовніше, ми сьогодні збираємо кошти на дитячі відділення гематології. Різдвяний бал – привід зібратися разом усією родиною заради добрих справ. Дуже було вдячність за можливість прийти і прийняти участь в благодійному сейшені, для того, щоб була можливість відпочити не тільки батькам, але й нашим дітям. Це завжди свято і підтримую свою дитину в цьому заході. Дитина приймає участь, також ми батьки з задоволенням теж її підтримаємо. Дуже яскраве свято, дуже специфічне. Не кожен день таке свято проводиться у нас. З благою ціллю, я би сказала. Тому не було багато часу вирішувати, підтримати цей захід чи ні. Ми одразу ж погодилися і не жалкуємо зовсім про це. Враження від балу найчудовіше. Дуже приємна атмосфера, радісна, така душевна. Дуже цікаві конкурси. Гарні сукні та зачіски, цікаві локації та фотозони, вибір королеви балу. І, звичайно, не обійшлося без сюрпризів. Різдво неможливо уявити без колядування. Учасники дитячої студії «Happy Kids» показали для гостей балу різдвяний вертеп. Я знаю мороз, цілі дірки, радісний, тривожний. Ви зрозуміли, Бог родився в світі, щоб нам усім показати шлях до світла. Від самого початку. Ми сьогодні показали різдвяну виставу про народження Ісуса Христа. Я була ангелом, і ми танцювали танець битву. А в мене було аж 3 ролі. Це було так дуже складно, що я впоралася. Різдво – дуже класне свято. І ми дуже хочемо, щоб у цей день усі діти були щасливими і здоровими. Гості балу змогли долучитися до добрих справ, взявши участь у благодійному аукціоні. 750 гривень раз, 750 гривень два, 750 гривень три і продано. Спасибо Рыщику Евгению Николаевичу, его жене Виктории, всем людям, которые сюда пришли, их детям, родителям, за то, что вообще это состоялось. Потому что, как я уже говорила, что сегодня хоть и морозный и зимний день, но он, конечно же, очень теплый. И благодаря вот этому мероприятию, конечно же, мы чувствуем добро, чувствуем поддержку и чувствуем то, что наши дети кому-то нужны. Большое спасибо всем и организаторам, и участникам. Прошло все на высшем уровне. Дай Бог всем здоровья. Пусть будут все счастливы, а наши дети здоровы. С Новым годом вас! Ты кушты, повели буты. Діточкам, які хворіють. Благодійний різдвяний бал став яскравим завершенням 2018 року, а учасники дитячої студії «Happy Kids» вже готуються до нових пригод у 2019-му.